Про Полтавщину ще рідно розкажу теж. Під ворожими ракетами опинилася Полтавщина. Росіяни атакували Кременчуцький район. Російські війська поцілили в об'єкти енергетичної інфраструктури, повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Нині на місці працюють над відновленням всі необхідні служби. І також Лунін повідомив, що до кінця цього тижня всі заклади освіти на Полтавщині переходять на дистанційний формат навчання.